Доброго дня, шановні телеглядачі. З вами, як і завжди, телепередача «Звитяга» та я, її ведуча, Катерина Чемос. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор». Представники Північно-Атлантичного альянсу відвідують українські військові виші у межах днів НАТО в Україні. Іноземні гості вже побували у Львові та Києві, на черзі – Одеса. Про виклики гібридної війни, методи інформаційної боротьби та події на Близькому Сході дискутували курсанти Львівської академії сухопутних військ із генералами з найвищих натовських структур та командувань. А Микола Хмель навіть отримав з рук високоповажних гостей подарунки. Насамперед, більшість моїх товаришів, майбутніх офіцерів, все ж таки приходять до думки, що НАТО – це дуже перспективна для нас організація, що ми маємо навчатись. Важливі такі заходи і для викладачів академії, адже командування НАТО з питань трансформації розробляє сучасні військово-безпекові концепції та нові тренувальні процедури. Досить потужні виступи були членів цього колективу, 6 чоловік, які приїжджали. От потужне в чому? В тому, що розглядали стратегії інформаційних, гібридних війн. Приємне враження від зустрічі і в іноземних гостей. Я вперше тут, в Україні. Дуже вражений щирістю, з якою нас тут приймали. Відкритістю керівництва, активністю курсантів. Ви помітили, наскільки вони активні? Інколи вони задають складні питання, але вони мають на це право. Ми бачимо, як зростають нові лідери і командири. І це важливо, особливо в такі складні для України часи. Такі заходи в межах днів НАТО проводять вдев'яте. Програма довготривала і покликана інформувати про альянс. Курсанти столичного військового вишу прослухали лекцію щодо основних аспектів політики НАТО. Навчання продовжили в групах. Зі слайд-презентацій ознайомились із окремими напрямами роботи організації. Що ми хочемо донести до слухачів тут? Це перш за все вміння бути гнучкими. Перш за все в цілях оборони своєї власної держави. Але для того, щоб робити свій внесок в якісь міжнародні зусилля, щоб реагувати на кризові ситуації, які ставлять під загрозу мир в середовищі, яке нас оточує. Окрім навчання курсантів, Північно-Атлантичний альянс допомагатиме в реабілітації українських військових. Також забезпечить сучасним медичним обладнанням госпіталі, наближені до зони бойових дій. Переможці всеармійського конкурсу «Кращий винахід року» отримали заслужені нагороди. Урочистості відбулись у Центральному будинку офіцерів. Свої досягнення пропонували державні підприємства та волонтерські організації. Серед розробок раціоналізаторів – безпілотні літальні апарати, модифікована зброя, системи наведення та медичні апарати. Течки. Журі особливу увагу приділяло винаходам, що можуть застосовуватись в зоні АТО. Тут представлені на виставці наші типи безпілотників всіх класів, починаючи від малого безвозвратного, так називаємого, гайдамака, і кінчає великим небесним патрулем, який літає на висотах до 6 тисяч метрів на дальність до 12 кілометрів. Ми почали готувати під зону АТО, це вже стара спецоборудовання для цілей наблюдення і всевозможних спецоперацій. Серед кращих – колектив артилерійської бази «Зніжина». Науковці розробили унікальний снайперський комплекс на основі гвинтівки «Мосіна». Восток заставил нас задуматься о том, что как вооружить пехотного снайпера, потому что винтовка СВД на Украине не производится. У нас есть модернизация не только винтовки Мосина, еще автомата Калашникова, модернизация пулемета ПК, которая позволяет пулемету видеть и ночью. Винахідник із Сєвєродонецька Сергій Носков створив пристрій, що дозволяє заправляти автомобіль водою. Ноу-хау вже встановлено на 2 машинах. Випробування тривають. Нічого не потрібно міняти в двигателі. Нужно только добавить вот установочку, мощность немножко повышается, расход топлива уменьшается, выхлопные газы, вредные вещества по выхлопу, количество уменьшено в несколько раз. Ну і саме головне – економія топлива. Широкий спектр продукції в київського заводу «Арсенал». Це навігаційні системи, розробки для авіаційної та космічної галузі. Також підприємство працює над створенням надсучасної зброї. Направлення, унікальне направлення – це інфракрасні головки наведення ракет ПЗРК, переносних зенітно-ракетних комплексів. Это головки, которые стоят на всех ракетах типа «Игла-1», и они весьма эффективны в поражении с Земли
низколетящих целей и среднелетящих целей на расстоянии порядка 5 километров. 12 переможців отримали почесні нагороди. Більшість їхніх винаходів будуть впроваджені у військах, а також знайдуть застосування в зоні проведення бойових дій. Понад два десятки канадських медиків, хірургів, анестезіологів та медсестер разом із українськими колегами робитимуть пораненим у зоні АТО воїнам реконструкційні операції. На сьогодні ми маємо декілька складних пацієнтів. Це важкі поранення із складними переломами обох щелеп, із дефектами щелеп, із дефектами кісток черепа, які потрібно заміщати спеціальними титановими імплантатами. І канадські, і українські медики зазначають, така співпраця надзвичайно корисна. Заокеанські колеги отримують досвід надання допомоги пораненим у військових конфліктах, а наші лікарі опановують техніки пластичної хірургії. Хірургія поступає в інших країнах іншим темпом, є інша технологія в одній країні, інша технологія в другій. Співпрацювати тим способом – це є на користь пацієнтам, і нам, хірургам з Канади, і хірургам, які працюють в Україні. Черкащанина Михайла іноземні лікарі прооперували учора. Чоловік дістав тяжкі поранення голови ще на початку цього року. Відтоді йому зробили 3 серйозні операції. До операції пластичних зовсім носом не дихав, і глаза поправили, тобто задоволений результатами. Організатори місії, Канадсько-Українська фундація під патронатом Конгресу українців Канади запевняють, співпраця триватиме. Черговий візит заплановано на лютий 2016 року. А українські медики зможуть надалі оперувати за допомогою новітнього обладнання, яке колеги залишать Національному військово-медичному клінічному центру. У столиці тривають збори українських військових аташе, акредитованих за кордоном. Вчора 30 дипломатів відвідали центральний військовий госпіталь, оглянули експонати шпитального музею та подарували закладу 2 сучасних автоматизованих медичних ліжка. Багатофункціональні ліжка, наскільки я знаю, які будуть забезпечувати лікування людей, які не приходять до свідомості, тобто під час перебування в несвідомому стані їх будуть лікувати, що це ліжко буде забезпечувати їм в автоматичному режимі зміну положення тіла. Таким чином це буде абсолютно доречно, доцільно для тих хлопців, які знаходяться в вкрай важкому стані. Ознайомились військові аташе із проблемами медичного закладу. Та найголовніше – навідали важкопоранених у зоні АТО воїнів. Вони допомагатимуть бійцям, які потребують подальшої реабілітації за кордоном. Скажу, що, наприклад, чеська діаспора, будемо казати, в широкому розумінні цього слова, 170 тисяч чоловік об'єднана в 20 груп. Лише 4 групи поставили виключно медикаментів більше, аніж на 50 тисяч доларів. Взагалі медичне обладнання, яке поставлялося, це, як я сьогодні почув від замначальника госпіталю, є досить унікальним і коштовним. Так чеська діаспора, власне, це поставляла. Якщо буде якась можливість, тобто знайомившись з повним списком, отриманим списком потреб Київського військового госпіталю, відповідні потреби будуть передані нашим іноземним партнерам. Військові дипломати вислухали усі прохання поранених і пообіцяли, аби герої мали гідне лікування та реабілітацію, до доброчинної справи долучать представників діаспори з різних країн світу. Відповідальну місію виконали київські волонтери. Цього разу на передову помічники армії привезли продукти та подарунки від інвалідів. Це Антон Дубішин і його також друзі, які постійно з нами спілкуються, вони допомагають, вони зробили свій збір продуктів харчування. Чай, кава, цукор, крупи, ну і інше. Ще Антон передав воякам власні книжки з теплими і щирими віршами. Приготували люди з особливими потребами і солодкий сюрприз. Вони спекли торти, аби привітати одного з бійців із днем народження. Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо собі Божого благословіння. Хай Господь береже тебе, хай Господь береже вас, хлопці. Повернувшись до столиці, волонтери зустрілися зі своїми друзями і вручили їм на пам'ять прапор із фронту. Особливо щасливий був Антон Добішин. Ощущення, що треба продовжувати робити далі. І смотря на своє состояние, на своє тіло, треба показувати таким же людям, даже как мы, что надо не сидеть дома, а своим примером помогать всем, даже этим бойцам. Громадські благодійники виступають перед пораненими у шпиталях, збирають кошти та продукти. А у вільний час створюють зворушливі плакати, особливі для особливих, які повезуть на передову.
Я считаю, особливее не в том, что там кто-то отличается инвалидностью или чем-то там внешне, физически. Особенный тот человек, который живет не для себя, а еще для кого-то, хочет кому-то помогать. Будем отдавать свою душу, сердце и тепло, чтобы они побыстрее возвращались живыми, здоровыми. Это такой шанс, можно сказать еще, зробити свій внесок. Я хочу побажати їм мирного неба, щастя, здоров'я, і щоб завжди поверталися живими. Я хочу побажати оптимізму, злагоди і всього найкращого нашим бойцям. Ми чекаємо, поки ця війна закінчиться, і чекаємо їх всіх додому. Вони щодня переборюють власні хвороби, аби зробити свій внесок у перемогу. Люди з великими серцями. Особливі люди. Пересувний комплекс експедиційної медичної підтримки подарували Сполучені Штати українській армії. Два тижні наші лікарі проходили спеціальну підготовку під керівництвом американських колег. Згодом відбулось бойове злагодження підрозділів на полігоні поблизу Житомира. А тепер комплекс готують до відправлення у зону проведення АТО. Що робити? Так. Вторая палатка, так. Частина хворих, які стабілізовані при поступленні, відправляються, транспортуються в наступні лікувальні заклади, тобто відправляються хворі стабільні. Якщо ситуація не керована і не прогнозована, то по життєвих показах частина поранених поступає зразу прямо. Ці хворі поступають в операційну. У шпиталі одночасно може працювати 30 медиків, які за потреби нададуть допомогу кільком тисячам військових. Після кількатижневого випробування вони кажуть, що тут є все необхідне для роботи. Це і біс-монітори, це і обладнання для аспірації, проведення деаспірації, обладнання для компресії. Тобто, коли йде пошкодження судин, треба частину других судин здавити. В общем, все є. Комплекс складається з 4 наметів. 10 діб він здатен діяти автономно, а в польових умовах його розгортають лише за добу. Саме обладнання, так як і сама база цього MS Basic, вона в Україні найсучасніша. Сучасне обладнання, є технології, які ми взагалі в світі півтора року, вони також у нас присутні. Проводились навчання, в принципі, люди наші навчилися, вміють всім користуватися. Завдяки сучасному мобільному шпиталю медики зможуть рятувати життя не лише українських військових, а й місцевих мешканців на сході нашої країни. Обладнання фортифікаційних споруд, маскування, саперна справа, протидія саморобним вибуховим пристроям та ще багато інших питань відпрацьовують підрозділи однієї з бригад сухопутних військ Збройних сил України на Миколаївщині. Відновлення боєздатності. Саме з такою метою на міжвидовому навчальному центрі «Широкий лан» зараз перебуває одна із механізованих бригад Збройних сил України, яка буквально днями повернулася із зони антитерористичної операції. Тут спільно діють танкісти, піхота, артилеристи і навіть військові інженери. У 235-му міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів, що на Миколаївщині, підрозділи бригади відпрацьовують завдання щодо відновлення боєздатності та вдосконалення взаємодії між компонентами з'єднання. На тлі підготовки механізованої бригади під керівництвом начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України генерала армії України Віктора Муженка відбулася науково-практична конференція за темою «Шляхи реалізації досвіду ведення бойових дій в антитерористичній операції в ході підготовки Збройних сил України». Впродовж 5 днів керівний склад Збройних сил України, командири військових частин та установ оборонного відомства змогли особисто побачити специфіку застосування різних родів військ та видів Збройних сил, усвідомити їхні бойові можливості та зрозуміти, як необхідно їх використовувати для виконання бойових завдань. Одним із основних питань, як і не дивно, стали сучасні методи застосування артилерії. Адже за досвідом проведення антитерористичної операції на сході України, саме цей рід військ
здійснює понад 90% вогневого ураження. Перед тактичними навчаннями бригади з артилерійськими підрозділами ми проводимо тактичне навчання з батареями, контрольне заняття або тактичне навчання, контрольне заняття по управлінню вогнем або тактичне навчання з артилерійськими дивізіонами і контрольне заняття з управління вогнем бригадної артилерійської групи. Велика увага під час підготовки українських підрозділів сьогодні звертається на оперативне та бойове забезпечення. Тут одну з ключових ролей відіграють військові інженери. Цього разу у 235-му міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів на них поклали виконання повного спектру завдань за призначенням. Обладнання фортифікаційних споруд, маскування, саперна справа та протидія саморобним вибуховим пристроям тощо. На сьогоднішній день потужний рід військ. Протягом 2015 року чисельність інженерних військ збільшилась у 2,5 рази. Ми створили повнокровні полки. Зараз формуємо інженерну бригаду. Також групи інженерного забезпечення, саперні взвода в кожному батальйоні та в кожній бригаді. Ці підрозділи різноманітні. Є інженерні розвідники, інженерні підрозділи, які встановлюють мінно-взривні загородження, є понтонні підрозділи та підрозділи для переправочно-десантної техніки. Протягом цього року майже всі військовослужбовці пройшли через АТО, виконували різноманітні завдання. Але найбільш злагоджено діяли військовослужбовці понтонного полку. В лічені хвилини військові понтонери змогли зібрати секцію понтонної переправи та переправити на інший берег водойми декілька військових вантажівок. До слова, офіцер, який професійно здійснював керівництво понтонним підрозділом, зовсім нещодавно завершив навчання у військовому виші, а фахові знання отримував в Національній академії сухопутних військ, що у Львові. На мою думку, інженер є базою, навіть можна фундаментом всіх Збройних сил України. Це є і переправи, є розмінірування, і багато всяких факторів. Начальник штабу сухопутних військ Збройних сил американської армії, чотиризірковий генерал Марк Міллі, нещодавно відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Тут він переконався, що співпраця українських і американських військових приносить високі результати. Один із найвпливовіших американських військових керівників, начальник штабу сухопутних військ Сполучених Штатів Америки, чотирьохзірковий генерал Марк Міллі відвідав Львівщину. Генерал в супроводі посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєта прибув до Міжнародного центру миротворчості та безпеки, де їх зустрів начальник Національної академії сухопутних військ, до складу якої входить центр, генерал-лейтенант Павло Ткачук. На брифінгу високопосадовці обговорили хід і перспективи спільних військових навчань. Торкнулися і питання подальшої модернізації полігону, адже тут тільки за час російської агресії було підготовлено десятки тисяч військовослужбовців, артилеристів, танкістів, піхотинців, проходили підготовку курсанти та силовики інших відомств, Національної гвардії та Державної служби надзвичайних ситуацій. А ще тут паралельно тривали і багатонаціональні навчання, зокрема Rapid Trident та Fearless Guardian. Тож полігон сьогодні перетворився на один з ключових навчальних центрів не лише в Україні, але й у Європі. З крісел військові пересіли у нові українські броньовики. Спартани та козаки й вирушили у поля. Тут генерал Міллі поспілкувався із американськими інструкторами, які нині беруть участь у військовому навчанні. Говорили і про службу, і про бейсбол. А найкраще отримали з рук Марка Міллі почесну відзнаку. Такі монети – традиційні відзнаки для американської армії. Їх вручають за високі досягнення та зразковість у службі. Я вважаю, що ця нагорода заслужена, адже тут на полігоні я отримав багато нового досвіду. Я навчився багато в українців і, впевнений, навчив їх багато чому. Побачили гості і дії спільного підрозділу в бою.
За задумом тренування, взвод проводив зачистку села, захопленого терористами. Військовим довелося знищити ворожу засідку, провести відволікаючий маневр та здійснити обхід з флангу. Активно використовували міномети з метою подавлення вогневих точок противника та вогневої підтримки бронетехніки. В ході тренувань використовували виключно бойові набої. Ще складності додавало й те, що тренування відбувалися ввечері, майже у темряві. Спостерігачі відмітили, що такі тренування вимагають від командирів чіткої злагодженості, аби вірно розподілити особовий склад в бою та не потрапити під так званий дружній вогонь. Керував одним із зводів і американський офіцер українського походження. Мені командир дав 6 завдань. Це самовибухові пристрої, знайти самовибухові пристрої, уничтожити бункери, порізати проволоку, очищення зданій і використовувати міномети і стріляти і двигатися в той же самий час. Мені дуже-дуже подобається. Знову по українській мові, на російській мові, пам'ятаю мову і знаю, що працюю з вами і зі своєю армією, з американською. Високо відзначив вміння військових і генерал Міллі. Звертаючись до українських солдат, він побажав їм виробити в себе впевненість в своїх можливостях, а молодим командирам бути ініціативними в бою. Генерал зазначив, що така військова співпраця буде продовжуватися. Це навчання важливе для української армії, яка має вже багато бойового досвіду. Але вона бажає, і ми хочемо в цьому допомогти, вивести на вищий рівень тренування особового складу. Для Сполучених Штатів Америки важливо, щоб Україна могла захищати себе. Вже 25 років, як вона відновила незалежність, і сьогодні важливо допомагати їй вчитися захищати себе від агресії інших країн. Дружні розмови, дискусії, планування майбутнього продовжувалися просто у полях ще довго. Тож американський гість вирушив у зворотню путь, вже коли повністю стемніло. Впродовж кількох тижнів майбутні офіцери-інженери на практиці відпрацьовують знання з фахової справи на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Львівщині. Докладніше у наступному сюжеті. Інженерні війська – це спеціальний рід військ, який в ході бойових дій виконує завдання за призначенням як в тилу, так і на передньому краї, а деколи навіть перед ним. У мирній Україні всі звикли, що військові інженери були залучені зазвичай до ліквідації наслідків стихійних лих, захисту мостів та гідротехнічних споруд, у зимовий період – для проведення різноманітних рятувальних робіт. Але в умовах гібридної війни, яка спалахнула на сході нашої країни, саме військові інженери взяли на себе чималий кусень роботи. Це і створення проходів у мінно-вибухових загородженнях противника, обладнання фортифікаційних споруд, маскування, розчищення завалів для безперешкодного руху військ, розмінування місцевості, будівництво доріг, мостів, організація водних переправ тощо. Спираючись на досвід, здобутий в АТО, викладачі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, під час польового вишколу курсантів профільного факультету підготовки спеціалістів із бойового оперативного забезпечення у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вчать майбутніх командирів інженерних підрозділів вправно володіти складною великогабаритною технікою. Я займався на шляхопередувачі БА-2, машина призначена для механізації інженерних робіт при прокладанні колонних шляхів та підготовці утримання доріг. Машина, звичайно, потужна, силова установка дозволяє виконувати будь-які задачі по прокладанні доріг в ґрунтах 1-4 категорії. Працюємо, як бачите, погода нам сприяє, іменно саперна інженерна погода. Тому чим гірше погода, тим краще для нас. Поки ворог ховається, ми виконуємо свої задачі. Незважаючи на хитке перемир'я на сході України, роботи для саперів на цих теренах чимало. За словами викладачів академії, які нещодавно повернулися з АТО, розмінування звільнених від терористів територій – завдання на роки. Тож навички із виявлення та знешкодження мін і саморобних вибухових пристроїв майбутні офіцери опановують за найсучаснішими методиками. Це моя улюблена справа. Я пішов на сапера, тому що сапер – це дуже така хоробра людина. Вона повинна вкладати, можна так сказати, я перепрошую, вона жертвує своїм життям заради життя інших, тому що якщо там сапер не пройде, там може і танк зірватися, чи піхота піти, і це буде дуже жахливі наслідки. Ми пророблювали шлях для колони. Ми знешкодили дві міни протитанкових ТМ-62. Все пройшло
чудово. Ми передаємо, якби у нас тут дві людини, які знаходились в антитерористичній операції, і ми передаємо свій опит. Дощ, вітер, туман та низькі температури, на думку самих курсантів, тільки сприяють їхній кращій підготовці. Адже організацію побуту, правильно підібраний одяг та слушні поради викладачів є запорукою успішного виконання поставлених завдань. А завдання для курсантів практично ідентичні бойовим. Завдання по влаштуванню і знешкодженню інженерних загороджень – це встановлення протитанкових мінних полів, а також протипіхотних пристроїв, з якими вони можуть зустрітися в частності там на сході, виконуючи свої обов'язки. Перед вами техніка, на якій курсанти зараз виконують завдання. В частності стоїть дві машини БАТ-2. Вони будуть висуватися на цих машинах до місць виконання задач. Одна із машин буде прокладувати колонний шлях, а інша буде виконувати завдання по проробленню переходу через протитанковий рів. Немаловажне питання – це фортифікаційне обладнання місцевості, якому дуже приділена велика увага. Сьогодні курсанти практично виконують завдання по маскуванню, по обладнанню позиції. І от перед нами розгорнута пилорама ЛРВ-1, на якій курсанти заготовлюють необхідні матеріали для фортифікаційного обладнання укрит, для особового складу, техніки і так далі. На сьогодні наша програма підійшла до завершення, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!